Слава Україні, пані та панове! Слава нації! Смерть ворогам! Трагічні події ми з вами переживаємо, трагічні і героїчні. Йдеться передусім про звільнення Київщини нашими військами і йдеться про оприявлення трагедії для тих людей, які, чесно кажучи, чомусь до сьогодні не усвідомлювали, що варвар, московит несе тільки смерть. Тому мене часом дивують ці люди, які здивовані з того дикунства, яке сталося на Київщині і не лише на Київщині. І я, як завжди, апелюю до історії. Апелюю, власне, через те, що часом читаю дописи, пошу ви стільки говорити про історію, живіть сьогоднішнім днем. То я тим бевзям, м'яко кажучи, відповідаю, будеш жити сьогоднішнім днем в тому випадку, коли навіть будеш гірше за рослину. А людина завжди закорінена у своє минуле. І вона має майбутнє тільки тому, що знає, що з нею було в минулому. Тому те, що сталося в Бучі, те, що сталося в Ірпені, те, що сталося в Бородянці, те, що відбувається сьогодні в Маріуполі і в інших містах, це те, що вже було у нашій історії тисяча разів. І, зокрема, Батурин. Батурин – це 13 листопада 1708 року. В Батурині 1708 року було закатовано від 12 до 15 тисяч українців. Були вирізані всі – від маленьких дітей до жінок. І вирізував їх з великим задоволенням потворисько меншиків. І що ж після того? А після того ми славимо Петра. А після того ми ставимо Єкатерині II пам'ятник в Одесі. А після того у Бучі на вулиці Кірова ми знаходимо найбільшу кількість трупів – 20. На вулиці Кірова – істоти, яка організовувала найстрашніші і найдикіші репресії. Вбивала українців. Себто у Бучі досі вулиця Кірова, вулиця Лермонтова і вулиця Пушкіна. Можете пов'язати в логічний ланцюжок це все, що відбувається сьогодні, коли українська територія досі маркована варварами. Вічна пам'ять всім полеглим, вічне натхнення для нас знищувати ворога. А тепер поговоримо про найважливіше, про ідеологічне підґрунтя того, що відбувається сьогодні в Україні. А саме, про завдання, яке ставить перед собою Москва. Москва чітко зізналася, це особливо для тих, хто мав її за сторону, з якою можна про щось домовлятися. Москва чітко опублікувала днями документ, у якому зазначено, що її мета – це геноцид українців. Це так собі, згадаймо, як казала одна політична діячка однієї недружньої держави до України, що ми хочемо вижити, а вони хочуть нас убити. У нас немає території для компромісу. Отже, що хочуть москалі? Що вони сьогодні опублікували на ресурсі російський державний сайт РІА Новості, де абсолютно обґрунтовано геноцид, який щодо нас вони будуть здійснювати, і запланували вони це робити, увага, упродовж наступних 25 років. Отже, даруйте замову оригіналу, я після того дуже інтенсивно почищу зуби, щоб жоден звук московський не зостався в моєму артикуляційному апараті. Отже, нацисти, взявши в руки оружие, цебто ми з вами, нацисти, должны бити по максимуму уничтожені на полі боя. Не слідують проводити существенних розлічій. Далі переходжу на людську мову, а не на мову дикунів. Збройні сили України, національні батальйони і формування територіальної оборони. Не тільки вони мають бути абсолютно знищені. Всі вони равно причасні к запредельної жорстокості в отношенні мирного населення. Тобто у чому полягає суть мови сатани? Сатана завжди звинувачує когось в тому, що несе передусім сам. Ну, це так, як на злодієві шапка горить. Але чи українське суспільство це розуміє до кінця? Думаю, що не розуміє. А про те, щоб це зрозуміло московське суспільство, і годі сподіватися, і годі до них апелювати. І виявляється, що ми здійснюємо геноцид руського народу. Чуєте, ми здійснюємо геноцид московита, ми не соблюдаємо, кажуть ці дикуни і варвари, і сатанисти, ми не соблюдаємо обичаїв війни. Воєнні преступники і активні нацисти, вони нас називають нацистами,
Так, пам'ятаєте слова, здається, Черчилля? І наступить цей час, коли фашисти називатимуть себе антифашистами. І ось цей час наступив. Чи готова Європа дати відсіч? Чи готові ми до кінця боротися, не вступаючи у якісь дивні переговори з Москвою? Залишаю це як риторичне запитання. А далі цитую їхній документ, який передбачає наш з вами геноцид, який, звісно, що обернеться проти них у страшну кару. Бо хто меча підняв, від меча і закине. Далі крутимо подалі. Однако, кажуть дикуни, помімо верхушки, винувата і значительна часть народної маси. Чуєте? Українці – це народна маса, котра являється пасивними нацистами і пособниками нацисту. Тобто уже всіх українців названо пособниками нацизму. Нагадаю, що нацизм – це ідеологія вивищення біологічного однієї нації над іншою. Ці дебіли не розуміють політичної термінології, тому що це виродки. Ні, це не виродки. Даруйте, це виблядки. Вони підтримували нацистську власть і потакали їй, тобто наш народ підтримував нацистську владу. Дальнейшая денацифікація етой маси населення состоїть в перевоспитанні, тобто московити мають намір нас перевиховувати, знаєте як, цитую, це особливо для тих, які вважають, що з московитами можна про щось домовлятися. Через репресії чітко це зазначають. Так, як робив Кіров, на вулиці Кірова в Бучі знайшли найбільшу кількість убитих людей. Репресіями, а в дужках пояснюють, що це таке. Московською це звучить подавлінням нацистських установок і жорсткою цензурою. Тобто, що до нас збираються застосовувати жорстку цензуру не тільки в політичній сфері, але і у всіх інших царинах. Що ж це за царини? Даруйте, далі конкретизують, що в отличії від Грузії і стран Прибалтики, Україна, як показала історія, а далі послухайте цей феномен ідіотизму, невозможна в качестві національного государства. Це означає, що найбільший страх для путінської Московії, найбільший страх для путінської Московії є Україна як національна держава, не олігархічна держава, не постгеноцидна держава, не пострадянська держава, не ліберально-гібридна держава, а найбільший страх для Москви є національна держава. Це, власне, те, що ми будуємо і обов'язково побудуємо. Бо це, власне, те, що збудувала Польща, що збудувала Чехія, що збудувала Словаччина, що збудували країни Балтії. Про Грузію поки що мовчимо. Але бажаємо визволення грузинському народові. Українізм, кажуть ці тварі, це іскусственна антируська конструкція, не імеюща собственного цивілізаційного содержання, підчинений елемент чужої і чуждої цивілізації. Далі ці тварюки, звичайно, називають прізвище цієї людини, яка є прапором нашої національно-визвольної війни. Дебандеризація, кажуть ці тварі, буде само собою по себе недостаточно для денацифікації. Бандеровський елемент є лише ісполнитель, ширма і маскировка для європейського проєкту нацистської України. Себто роблять висновок ці виблядки. Денацифікація України – це і є її неминуча деевропеїзація. Ви знаєте, жодна психіатрична клініка не виліковує такого отруєного мозку. Це заслуговує тільки на одне – на знищення дотла. Що ми без сумніву і зробимо з огляду саме на бандерівську ідеологію. Що читаємо далі? Бандерівська верхушка должна бути ліквідірована. Її перевоспитання невозможно. Дійсно, московита змінити неможливо. Можна змінити українця. А українець за своїм світоглядом обов'язково має стати бандерівцем. І те, що українець за своїм світоглядом стане бандерівцем, за це можна подякувати Путіну. Ось такий парадокс. Бо реально, як вже відомо, люди масово переходять на українську мову. Тому що Путін – основний дерусифікатор України. Сьогодні, власне, прочитала новину, що в Херсоні етнічні московити позбуваються цього мотлоху від Пушкіна і Лермонтова. Я ще раз нагадую, як називалися вулиці у Бучі. Чи є сенс
читати вам ось цей маразм далі, напевно, ще на одному нюансі зупинюся. Чого ще панічно боїться Москва, крім побудови України як національної держави? Чуєте, чому вони нас напали? Тому що ми реально почали розвертатися в бік національного сонця. Далі вони почули, що відбудову України буде забезпечено через план Маршала. Без сумніву, цей план Маршала відбудеться, і ми відбудуємо Україну. Тому ці виблядки кажуть таке: ніяких планів Маршала для цих територій допускати нельзя. Никакого нейтралитета в ідеологічному і практичному смислі. Сумістимо з денацифікацією бути не може. Кадри і організації, являющиеся інструментом денацифікації в нових денацифіцируємих республіках, не можуть не опиратися на пряму силову і організаційну підтримку Росії. Тобто, да, взірвало повністю, імперський синдром роз'їв мозок, і їхнє завдання – знищити Україну дотла. Чи це їхнє завдання щойно тепер? Ні. Це було одвічне завдання московитів, починаючи зі зруйнування Києва з 1169 року, а відтак до Батуринської різні, а відтак до знищення Запорозької Січі, а відтак до Голодомору, а відтак до репресій, а відтак до знищення Української повстанської армії частково. Чи їм вдалося нас знищити за всю нашу тисячолітню історію? Ні. Ми щоразу відновлювалися, ми щоразу повставали, і цього разу повстанемо з неабиякою особливою силою. Бо ніхто так сильно не вчить, як ворог. Ніхто так сильно не надихає до боротьби, як любов до своєї батьківщини, як бажання, здатність і покликання будувати, власне, свою національну державу. Тому ми можемо лише подякувати тим ідіотам, що вони оприлюднили свій план геноциду щодо нас, і ми з абсолютною внутрішньою готовністю стаємо до нашої безкомпромісної боротьби всюди по цілій Україні. Здолати українців неможливо, тому що це боротьба за нашу українську природу. А тепер, як це все, що я вам читала, із якогось їхнього сайту РУ, тобто сайту з дикунством цієї держави, як про це все сказало ось це страхіття з вусами, що озвучує цього ідіота, що сидить схований в бункері і відчуває колосальний страх перед українською силою, а саме перед відродженою українською силою. Я маю на увазі цього потвору на прізвище Пісков. Що той Пісков каже? Пісков каже, що ми сподіваємося, що міфічні націоналістичні уподобання в Україні почнуть відмирати. Чуєте? Вони щойно набувають особливої виняткової сили відродження, власне, тепер. Далі, ми все ж таки розраховуємо і сподіваємося на те, що так чи інакше такі прояви націоналістичних ідей, знову ж таки, чого вони найбільше бояться націоналізму, що це означає, що саме таким шляхом ми маємо йти, і це єдиний шлях визволення нації. Далі, що рече це Пісков, що націоналістичні ідеї будуть заборонені в Україні. Ми сподіваємося, а далі найважливіше – що все-таки російська мова відновить свої позиції в Україні. Це я апелюю до русскоговорящих. Не це нормально зі щелепою, якщо вони досі говорять мовою ворога. Ворог, власне, закликає, аби тут панував русський язик. А тепер, шановне панство, я, напевно, вам зацитую того, кого найбільше Путін боїться. І недаремно. Ну, тому що його прізвище дало ім'я цілій українській нації. І бандерівцями сьогодні вже є не просто націоналістична партія, зрозуміло яка, так? Бо в нас вона одна в Україні, на мою думку, націоналістична партія. А націоналістами в нас стала практично вся українська нація. Тому що вся українська нація стала до боротьби проти московського дикуна і варвара. І кожен на своєму фронті. Хтось зі зброєю в руках, хтось з бізнес-зброєю, хтось в інформаційній царині і в інших царинах. Отже, процитую вам того, якого найбільше боїться Путін. А Путін найбільше боїться Бандеру. А Бандера реально не вмер. Бандера сьогодні живе в кожному українцеві. Тобто реально Путін має рацію. Що каже Бандера про це все? Сатанинська система московської катівні затирає навіть межу між світами живих і померлих.
Цю межу між світами живих і померлих ми могли спостерігати сьогодні з огляду на те, що відбувалося в Бучі, Ірпені, і ми ще не бачили, що відбулося в Бородянці і в Маріуполі. Так, що не тільки нам на чужині, а й нашим рідним в Україні невідомо про багатьох найближчих осіб, що попались московитам до рук. Хто з них ще живий, а кого доконала неволя і каторга? І далі, що каже Степан Бандера? Мусимо передусім мати на увазі московські наміри щодо України. Вони не обмежуються, каже Бандера, на державницько-політичному та економічному опануванні України, на всебічному використанні всіх сил і дібр українського народу і української землі. Большевицька Москва хоче пожерти Україну і перетворити її повністю. Вона зміряє до систематичного оточення української національної субстанції, до виполокання з душі і життя українського народу всього національного змісту так, щоб, затративши свою національну самобутність, каже Степан Бандера, українська людина, цілий український народ прийняли московський зміст і форми буття та назавжди стали частиною Росії, совєтсько-російського народу. До такої максимальної цілі Москва працює і прямує послідовно і безоглядно. І розраховує це здійснити, каже Степан Бандера, розплановують це на довший поступовий процес, на цілий ряд перехідних етапів. Чи не пророк це написав? Ось прийшов і час нашого покоління кинути виклик варварові і дикунові. І Степан Бандера запитує, чи знаєте ви, якої кількості жертв це коштуватиме? Так, і невже ці жертви бачимо? Степан Бандера статтю свою називає так: «Хоч які великі жертви, боротьба конечна». Тобто ми приречені знищити Москву. А далі закінчую дуже оптимістично, бо ми без сумніву переможемо. І Степан Бандера був також у цьому впевнений. Істотною причиною невдачі московської інженерії в духовій ділянці є те, в духовій, розумієте? Бо вони забирають у нас нашу ідентичність, а це наша духовість. Це історична свідомість, це мовна свідомість, це те, на що хибує українець, якщо і досі в Бучі є вулиця Лермонтова, Пушкіна і Кірова. Отже, є те, що вона, тобто московська інженерія, натрапила на такі первні, зверніть увагу на розкішне слово, на такі первні в душі людини і народу, яких не можна ні змінити, ні знищити, а яких походження, сила і вплив, почуйте Бандеру, а яких походження, сила і вплив сягають далі, ніж межа життя і смерті. Бо сьогодні ми з вами втратили межу між життям і смерті. Тому що сьогодні ми з вами боремося за те, що є вічністю української ідеї, української нації і українського тривання. Тому Бандера каже про відсутність цієї межі. Чи має рацію Путін, панічно боячись Бандери? Звісно, що має. Тому надихаймося творами Степана Бандери і будьмо впевнені у нашій перемозі, бо перемога неминуча і кожен наш день наближає нас до повного торжества над дикуном і московським варваром. А наприкінці нашої бесіди хочу попросити вибачення у вас за те, що наш перший урок, який стосувався норм української мови, а саме культури мовлення, мав технічні проблеми. Це пов'язано з древністю мого комп'ютера. Це, власне, той випадок, коли історичність має погані наслідки, на відміну від історичності думання нації. Щойно ми розв'яжемо питання із старовиною комп'ютера, у нас все вийде добре. І я сподіваюся, що до наступної нашої лекції в суботу
О 18-й годині ми будемо в іншій бойовій технічній готовності. Пам'ятайте, що наша зброя тих людей, які не є сьогодні на лінії фронту, де стріляють джавеліни, наша зброя надпотужна в тилу – це інтелектуальна зброя. Це знання про нас самих. Це знання нашої політологічної класики. А Степан Бандера – один із найпотужніших політичних філософів, ідеалістичних філософів свого часу і найпевніший викривач дикунської ідеології Москви. І наше власне з вами завдання – доводити це. А ще хочу подякувати тим, хто у коментарях до нашого курсу з культури мовлення запропонував мені цикл нових лекцій, які ми, можливо, і втілимо життя. Цикл лекцій, які будуть мати промовисту назву «Батько наш Бандера», де ми проаналізуємо низку базових статей Степана Бандери. Отже, слава Україні, слава нації, смерть ворогам, ми неодмінно переможемо зло, тому що це не політичне зло. Це екзистенційне зло, яке мусимо знищити до тла.